Соціальний тиск через пости, перепости, лайки та дизлайки. Хто б міг подумати, але через соцмережі можна відновити справедливість, домогтися свого та навіть перших осіб держави змусити діяти. А конкретні історії тому доказ. З дітьми у візочках вхід заборонений. Така наліпка на вітрині магазину взуття «Міда» неймовірно обурила киянина Олега Рітвіна. На своїй сторінці у Фейсбук він опублікував пост. Через соцмережі запитав адміністрацію взуттєвої фабрики, де мусить залишити свою дитину чи візок, якщо захоче придбати взуття. Написав, що магазин грубо порушує права батьків. Может, вы попросите меня разбудить спящего в коляске ребенка, схватить его и плачущего от непонятности происходящего потащить на руках? А как же мерить обувь? Эти указатели явно отражают отношение бизнеса к потребителям и людям в целом. Допис Олега Рівтіна у соцмережах став дуже резонансним. Близько 300 користувачів Фейсбук поставили так звану емодзі. Люди переважно обурилися оголошенням у магазині і почали писати гнівні коментарі. Я такого ще не бачила. І хтось же виготовляє такі наліпки? Нужно еще добавить наклейки типа «вход без верхней одежды», «без обуви» и «в бахилах». Це дискримінація за ознакою сімейного стану. Вона заборонена у будь-яких закладах публічної сфери. Тобто це і державні заклади, і будь-які приватні заклади. Такого громадського тиску адміністрація магазину взуття витримати не змогла. Вже наступного дня у приватних повідомленнях Олегу Рівтіну відписалися. От зараз дивіться на скріншоти. Надіслали фото вже без наліпки. Слухайте їхню реакцію. Наліпок, які щось обмежували, необґрунтовано більше немає. Швидше за все, так трапилося через те, що табличку замовляли у рекламного агентства, а у них закладена стандартна форма. І швидше за все, вони не прибрали значок «коляски». Просто не подумали, напевно. Ось так через Фейсбук людям вдалося домогтися свого. Завдяки одному посту киянина тепер батьки можуть спокійно заходити і купувати взуття. Про ще один прикрий інцидент у Києві на цей раз в одному з популярних барів розповіли у Фейсбук. Інформація, немов сніжником, почала ширитися соцмережами і змусила бізнесменів виправдовуватися. Ці фото опублікував Євген Бульда. Розповів, як з друзями святкували день народження. Вже збиралися йти, як раптом одному з товаришів стало зле. Відвідувачі викликали швидку, попросили допомогти і охоронців закладу, а вони замість цього вишвирнули чоловіків та одного з них побили, написав Євген Бульда на своїй сторінці у Фейсбук. Прошу максимальный репост. Собрал информацию. Такие ситуации с охраной гадкого койота случались неоднократно. Но люди почему-то молчали. Хочу, чтобы как можно больше людей знали об этом, дабы не стать жертвой подобных ситуаций. Цей допис у Фейсбук зібрав понад 500 поширень. Користувачі соцмереж почали вимагати пояснень від адміністрації закладу. І вуаля! На офіційній сторінці я побачила, що вони зробили офіційну заяву. Проведя внутреннее расследование, опросив сотрудников, а также свидетелей и детально изучив запись с камер видеонаблюдения, администрация бара опубликовала официальный ответ. Бульду избили третьи лица, а не сотрудники бара, что подтверждает видео. Мы готовы помочь в поиске третьих лиц, виновников избиения. Належна це реакція чи ні, судіть самі. Але не можна заперечити, що суспільний тиск змусив бізнесменів заворушитися та тримати на контролі розслідування. А тим часом у Вінниці користувачу соцмережі так допекло, що поліція не може знайти зловмисників, які обчистили його квартиру, тож пішов шукати крадені речі сам. І таки їх знайшов в одному з місцевих ломбардів. Викликав поліцію, приїхали слідчі, а їм, за словами вінничанина, почали телефонувати невідомі з пропозиціями. Порішати все на місці. Крадені речі ніхто не повернув. Від безвихідності Валерій Кицик виклав все, як є, на своїй сторінці у Фейсбук. Працівники ломбарду навідріз відмовилися співпрацювати зі слідством. Слідчому одразу почали телефонувати невідомі люди. В зверненні слідчого до суду в проведенні обшуку ломбарду було відмовлено. Вам не здається, що ця система прогнила до кореня? Судді кришують ломбарди, тим самим прикривають реальних злочинців. Соцмережі неймовірно обурив інцидент з ломбардом. Чимало людей у коментарях поділилися схожими історіями. Нарікли на бездіяльність суддів та поліції. Поки ситуацію пояснили тільки правоохоронці. Слухайте. В Україні діє презумпція невиновності. В тому випадку, коли буде доказана вина підозрюваного і буде відповідальне рішення суду о виїмці украденого предмета залога. Це рішення буде виконано незамедлительно. Ломбард не має права видавати предмет залога третім лицам.
Я слідкуватиму за подальшим розвитком подій і обов'язково повідомлю вам, чим все закінчилося. Знайте, завдяки соцмережам можна достукатися та вплинути на бізнесменів, на чиновників та високопосадовців. Пам'ятайте, соціальний тиск – це ми.